Заквічалась віночком, розплетена вітром, наче мавка із сказки собі степова. Я на крилах метеликом лину за світлом і шукаю для Рими красиві слова. Ці рядки вірша Валентини Шакули змальовують красу українського степу. У теплу пору року в наших степах можна знайти натхнення, відпочити від метушні та сповна насолодитися квітковим різнобарвям. Природний заповідник Єланицький степ розгорнувся на площі 1500 гектарів. У 1996 році заповідник було створено для охорони навколишньої ділянки Типчаково-Ковилового степу. Такого в Україні не зустрінеш. Місцеві радять приїжджати сюди навесні. Втім, і в іншу пору року є на що подивитися. Флора заповідника нараховує близько 700 видів рослин. 26 з них занесені до Червоної книги України. В її склад входять як ендеміки, рідкісні види, так і унікальні ті види, які зростають виключно на цій території. У заповіднику зареєстровано 181 вид хребетних тварин, серед них 20 червонокнижних. Ми їхали сюди, щоб побачити бізонів американських. На території заповідника у спеціальних вольєрах живуть 24 особини. Однак під час зйомок майже всі тварини від спеки сховалися у балці. Туристів з Миколаєва дочекалися лише троє і ось ця лисичка. Якщо під час мандрівки побачите ящірку чи змію, не займайте. Південний степ – рідний дім для різних плазунів. Насправді, в Миколаївській області в більшості всі змії є неотруйними. І представлені вони такими видами, як полози. Єдина отруєна змія степова гадюка зустрічається виключно на Кінбурзькій косі. Вона теж входить до Червоної книги України, її не так легко побачити. Прогуляємося територією до іншої унікальної споруди. Палац природи був побудований у 1982 році. Створювався для проведення культурних і освітніх заходів, а також для відпочинку дітей та юнацтва. Зараз не функціонує, потребує реконструкції. Але в інтер'єрі та екстер'єрі збереглося первинне оздоблення. Стіни із зображенням різних представників фауни майже не змінилися. Для поціновувачів оригінальних світлин ця будівля стане чудовою локацією. Мандруючи степом, прихопіть головний убір – засіб від комарів та багато води. І готуйтеся до випробування на міцність, адже доведеться подолати бездоріжжя. Однак це того варте. Краса тут неймовірна. Зізнаюсь, якби раніше мені потрібно було описати степ трьома словами, то це був би вітер, бур'ян та багнюка. Але зараз він асоціюється в мене лише з одним словом – свобода. Бо степ – це незорані лани, свіже повітря та безкрайній простір.